Учора в Покровському районі згорів приватний будинок. Пожежа спалахнула о пів на четверту ранку в одній із кімнат одноповерхової оселі у провулку Барановицькому. Надзвичайники встигли врятувати з вогню 31-річного чоловіка. Він був у свідомості, але самостійно не міг вийти з приміщення. Рятувальники на руках винесли його та передали працівникам швидкої. В подальшому чоловіка було госпіталізовано до 2-ї міськлікарні з попередніми діагнозами опіки обличчя та отруєння продуктами горіння. 8 числа в 16 часов бригадой скорой помощи из Покровского района был доставлен молодой человек, приблизительно 31 года. Госпитализирован в состоянии средней тяжести в терапевтическое отделение. На данный момент состояние не ухудшается.